Рада оборони Закарпатської області ввела обмеження на споживання електроенергії для суб'єктів господарювання з 7 ранку до 23.00. Наразі йдеться не про відключення, а про встановлення певних лімітів. Їх застосовують до галузей, які використовують велику кількість електроенергії. Зокрема, це машино- та верстатобудування, меблева та швейна промисловість. Всім підприємцям вже надано ліміти, які на цей період доби не можна перевищувати. Також в цей час рекомендують обмежити споживання електроенергії і громадянам. Вчора було звернення голови військової адміністрації Віктора Микити до споживачів електричної енергії про те, що треба заощадливіше ставитись до споживання електроенергії і по можливості обмежити споживання електроенергії з 7 до 23 години. Сьогодні було прийнято рішення Ради оборони області, вже більш конкретизовано. Для чого це робиться? Для того, щоб не створювати пікового навантаження на енергосистему країни, котра зараз потерпає від агресивних дій Російської Федерації, котра намагається атакувати нашу енергетичну систему і вивести її з ладу.